Медіа дуже рідко аналізують результати місцевих виборів. В сенсі не хто переміг, а що з того вийшло. Ну, тобто про передвиборчий період говорять багато, потім повідомляють, кого в результаті обрано, і на тому все. Жили вони довго і щасливо, або як вдасться. Ми ж сьогодні розбиратимемо перші результати після зміни очільника Олександрії. Сергій Кузьменко 100 днів на посаді. Нагадаю, до того кілька каденцій місто очолював Степан Цапюк. Що змінилося для Олександрії і що буде змінено? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, маємо досить унікальну ситуацію, тому що майже 20 років при владі була одна людина. На цих місцевих виборах у кандидатури Степана Цапюка з'явилася альтернатива, і переміг Сергій Кузьменко – 57% проти 40%. З одного боку, маємо велику кількість людей, яких, в принципі, все влаштовувало. З іншого, ще більший відсоток тих, хто жадав альтернативи і змін. І ось, власне, перше запитання такого бліц-режиму – на вашу думку, просто чи не просто новій владі наразі? Олександре, почну з тебе. Я гадаю, що дуже непросто. Новій владі буде не те, що непросто, а новій владі буде дуже складно. Тому що, маючи той спадок, який дістався, я назвав це своїми речами, те дно і, кажучи так, розбите корито, до якого довелося прийти новій владі, новому міському голові, тому буде дуже непросто і дуже складно. Добре, Сергію, як ви вважаєте? Ці 100 днів показали, наскільки це непросто. Угу. Ну, це бліц, лаконічно, я зрозуміла вас. Женя? Ну, звичайно, здавалося спочатку, що буде просто, але, як виявилося, потім наружу вилізло назовні дуже багато недоліків, і це непросто. Олеже, і вами завершимо. Якщо на Олександрію подивитися очима 20-літньої давності, то Олександрія, головною цінністю було таке слово, як виживати. От Олександрія виживала. І, власне кажучи, нова влада прийшла в той момент, коли, якщо говорити за точку нуль, то Олександрія далеко в мінусі від точки нуль. Це моя така думка. Непросто, зрозуміло. Олександре, хочу продовжити з тобою, взагалі розпитати про твою нову роботу, бо для тебе так точно змінилося чимало. Минулого разу ми з тобою зустрічалися у цій студії з тобою як з блогером. Тепер ти, власне, сам став посадовцем, очолив Олександрійський центральний ринок. Круто, що ти продовжуєш про це писати і знімати. І, власне, хочу глядачам нагадати один із перших твоїх робочих днів. Дивимось. Я вам зараз покажу, в яких умовах зберігалася техніка холодильного обладнання. Ось це приміщення. Тут так розбивалися ті, скажімо, неорендарі, в лапках загарбники, які 5 років незаконно користувалися холодильними камерами, збирали за них кошти. Ось дивіться, це приміщення, в якому знаходилася вся техніка. Бачите, які були хазяїни, коли хтось буде розповідати про встановлену планку. Коли там, мені дуже цікаво, я дивлюся новини, як міський голова розповідає колишній, який був у нас Цапюк, як він розповідає і дає зараз поради, що його необхідно новому міському голові. Візьміть мене, я вам буду давати поради з свого досвіду. Ну, якщо це будуть поради такого характеру, то я співчуваю. Річ у тім, що це не один такий пост такого характеру. Розкажи, будь ласка, що це за Авгієві приміщення, павільйони і чи все там в такому стані? Це приміщення м'ясного павільйону, безпосередньо те, що ми тільки що бачили в кадрі, те, що зараз бачимо. Це приміщення м'ясного павільйону. Перше, те, що ми бачили, це компресорна, там, де знаходяться безпосередньо обладнання холодильних камер. Є 3 холодильні камери в м'ясному павільйоні, в якому люди здають м'ясо на зберігання. І ось саме там знаходяться компресори 2 холодильних камер. Ну, тобто ми бачили, в якому стані знаходиться обладнання.
Ну, на мою думку, там це таке приміщення, в якому ще тільки не вистачає свиней, був би повний свинарник. Хоча я гадаю, що в нормального господаря свинарник в кращому стані нормального господаря, ніж у минулої влади були такі приміщення місного павільйону. Що з цим робити? І як тобі вдається це зараз цим розбиратися, надолужувати і взагалі? Все просто. Треба працювати, треба не красти і мати бажання щось змінювати. Ставити перед собою мету, акумулювати кошти, ще раз наголошую, шляхом не крадучи грошей, чітко працювати зі своєю командою, вибудовувати стратегію, і все буде робитися. Ми вже сьогодні робимо, вже сьогодні маємо результати. Ми отримали те обладнання, воно буквально через місяць у нас згорів один компресор, ми його поміняли. На мене писали заяви в поліцію, що ми там забрали чиєсь майно, насправді, взагалі не зрозуміло, в який спосіб користувалися сторонні особи даними холодильними камерами, тому що не було ні договорів, жодних юридичних підстав. Останній договір закінчився 2014 роком, і з 2014 року по день мого призначення вказана особа, це Гунько, громадянин міста, житель міста. От він користувався, да, заробляв на цьому кошти. Я от ще про прибутки хотіла розпитати, давай лаконічно, але це важлива складова. Про 400 тисяч, які вдалося заробити, ну, на 400 тисяч більше. Власне, Сергій Кузьменко у своєму інтерв'ю розповідав, що ти розкрив там декілька схем, і виявилось, що при чесному зборі платежів ринок може заробити 1 мільйон гривень на місяць. Це солідно, зважаючи на те, що це на 400 тисяч. Я трохи поправлю, не заробити, а зібрати загальних надходжень, це буде правильніше. Розумію, про що ти, добре. І, власне, це на 400 тисяч більше, ніж було? Так, да, приблизно, там 370 десь було. Чи розумієш ти, куди дівалися вони раніше? Я гадаю, всі розуміють, в карман, а куди ще? Ну, в машину в чиюсь. В карман, в будинок, в лісі, можливо. Ну, неважко здогадатися. Дітей багато, внуків, племінників, всі на гарних автомобілях, будуються нові віли, вирубується ліс. Треба ж за що жити, де брати гроші? На 11 тисяч зарплати, я гадаю, не кожен готовий працювати і не кожен зможе собі купляти нові автомобілі. Добре, почула, дякую. Але, власне, ось ця теза про те, що тепер ви зможете зібрати на щомісяця суму більшу, аніж було до цього, звучить оптимістично. Власне, далі хотіла б продовжити про стан житлово-комунального господарства, але перед тим, знову ж таки, хочу переглянути відео. Воно досить красномовне, як виявилося. Система комунікації, якщо можна це так назвати, була в кабінеті колишнього міського голови. Власне, це відео зірвало мережі, і основна думка у коментарях, що типу, що ви смієтесь, у нас, в принципі, все так. Зважаючи на те, що досить таке символічне відео, хочу продовжити про комплексний підхід і що, власне, буде змінюватися, зокрема, і у сфері ЖКГ. Пане Сергію. Дякую за питання. Передісторія того, що ми всі чули про зразкову Олександрію, хотів би зазначити, що це найкраще місто на землі, як на мене. Я тут народився, і це найзразковіше, яке може бути місто для мене, як Сергія Коваленка. Щодо економічної складової житлово-комунального господарства, то зрозуміло, що це не є зразковим містом, бо в тих умовах, в яких знаходиться Олександрія, економічних, не може бути зразкової, наприклад, інфраструктури, житлово-комунального господарства, оскільки все ще йде з часів Радянського Союзу комунікації. Зрозуміло, що Олександрія сама в цій економічній ситуації не може бути самодостатньою, тому що з 4 міст обласного значення в кожного є своє економічне підґрунтя. Світловодськ –
Це ГЕС, яка працює незалежно від економіки міста, але надходять кошти, безпосередньо податки до Світловодська. Знам'янка – це залізниця, і міська влада не впливає на... тільки отримує кошти. Щодо Кропивницького, то половина економіки області сконцентрована саме тут, і Кропивницький навпаки реверсною дотацією віддає державному бюджету кошти, то Олександрія, яка формувалася як шахтарське місто, і після того, як буре вугілля перестали добувати, перестали переробляти, практично без допомоги держави, і в цьому році бюджет Олександрії дотаційний теж, і базова дотація, тобто дійти до певного мінімального стандарту, це становить 70 мільйонів, які отримала Олександрія із державного бюджету. Ці виклики стоять і зараз, оскільки Сергію Кузьменку вдалося провести опалювальний сезон виключно на особистих домовленостях, спілкуванні із керівниками газового, електро, водного господарства, оскільки, на жаль, дісталось до початку опалювального сезону підприємство Олександрія Теплокомуненерго з заарештованими рахунками, де НАК «Нафтогаз» 77 мільйонів коштів, вимагаючи з них 19 – це пені і штрафи, були заарештовані рахунки. Ми пройшли цей опалювальний сезон з заарештованими рахунками, з яких можна було лише платити за газ, за розподіл газу і заробітну плату з місячною затримкою через виконавчу службу, ще сплачуючи за це 10% послуг. Тобто, коли 1,5 мільйона фунт місячної заробітної плати, то щомісяця ми сплачували за послуги і сплачуємо за послуги виконавчої служби 150 тисяч. Давайте помножимо на цілий рік, скільки просто за заарештовані рахунки отримується заробітна плата. Тому не сплачено із заарештованих рахунків за електроенергію, не сплачено за воду. І міський бюджет надає фінансову підтримку підприємству для того, щоб тримати на плаву. Водночас в місті працювали в центрі міста, в 5 найбільших навчальних закладів бюджетної сфери, дров'яні котельні, які палили дрова в центрі міста, і той сморід, який, і той дим, який є, і та якість повітря в Олександрії, яка була спричинена в центрі міста, ще за це треба було, це треба було ще й заплатити. Абсолютно. От, наприклад, по Олександрійському колегіуму лише один навчальний заклад, в якому я попрацював понад 20 років, з них 18 директором, за січень-лютий виключно за опалення дровами повинен був заплатити цій дров'яній організації 1 300 000 гривень. Вони не сплачені цій дров'яній організації за дров'яне опалення. Вони залишились в місті. А таких шкіл 5, та плюс ще лікарня. Тому й виходить про те, що окрім того, що підтримувати фінансово своє підприємство, яке загнане в заарештовані рахунки, ще мільйони гривень сплачувалось за опалення дровами. Оскільки ситуація дуже проста – Теплокомуненерго, як комунальне підприємство, залишено сам на сам з населенням. Як правило, збалансованість і полягає в тому, що бюджетна сфера, вона платить завжди своєчасно. І в даному випадку ця от своєчасна проплата виходила іншій організації, яка опалювала дровами бюджетну сферу, а не Теплокомуненерго, своє комунальне підприємство. Хотів би зазначити, що обладнання, яке знаходиться на ТКЕ, воно обладнання іще з минулого століття. Зрозуміло, що воно не є енергоефективним. І спілкуючись із керівництвом, чітко розумію, і це тоді ще було зрозуміло, про те, що не була при переведенні бюджетної сфери на дрова зменшена кількість спожитої електроенергії, тому що обладнання, яке було, воно так і працювало. Не була зменшена кількість працівників, оскільки те обладнання треба було обслуговувати. Не була ж зменшена і кількість протяжність теплових мереж, оскільки вона була і є, залишається. Але всі ці складові були по гігакалоріях розраховані уже на тих абонентів, які залишилися. Залишилось населення. А населення не платить наперед, не платить своєчасно. Давайте говорити про це відверто. Житлогосп. Підприємство, яке досталось уже Сергію Анатолійовичу Кузьменку, 3,5 мільйони ПДВ,
заборгованість, мільйон заборгованості за послуги тим, хто виконував виконавцям робіт. Водночас, коли дивитись на ОСББ, то ОСББ зовсім по-іншому господарюють, ніж, наприклад, житлогосп. В ОСББ немає таких заборгованостей. А як це всіх влаштовувало так довго? І тут я вже хочу вас, Олеже, підключити до розмови, тому що знаю, що у вас великий досвід, зокрема, і судової боротьби із колишньою владою. Ви ще в 2014 році намагалися ініціювати вибори мера Олександрії, виступали проти колишнього мера. На вашу думку, як юриста, активіста, громадського діяча, власне, чому це так довго влаштовувало велику кількість людей? Я знаю, що більше 20 десятків судових справ проти колишньої міської ради у вас навіть були виграні. Чому це нічого не дало, не вплинуло глобально? Ви знаєте, дякую за запитання. Я в опозиції системній був до Цапюка Степана з 2010 по 2015 рік. Практично ту владу, яку він створив в місті, і ту систему, через яку він спілкувався з громадянським суспільством, вона створювала такі умови, що еліта, яка могла б запропонувати Олександрію іншу думку, інші можливості, практично з Олександрії виїжджала. І той наслідок, який зараз по факту вже є, і який прийшов в спадок новому міському голові, Кузьменко Сергію Анатолійовичу, він говорить про те, що практично деіндустріалізація Олександрії відбувалася при Степану Цапіку. І, власне кажучи, зараз потрібно говорити про те, яким чином ми будемо відновлювати місто. Нова влада, коли вона прийшла в Олександрію, вона запропонувала інститутам громадянського суспільства, громадянам свою позицію. Ми відкриті, ми готові до співпраці. Ми хочемо чути ваші ідеї. Як ви бачите, Олександрія? Ідей надійшло дуже багато. І, власне кажучи, вони зараз починають реалізовуватися. Це в тому числі буде і новий транспорт в Олександрії. Це будуть в тому числі і нові, як варіант, будинки, про які анонсував міський голова. І те, що почалось перезавантаження влади зсередини і до якого вже долучилися громадські організації, це теж факт. Саме головне – це те, що в Олександрії переписується новий статут міста. Це дуже важливий документ, про який потрібно говорити громаді і говорити так, що той статут, який був раніше, він уже є нікчемний. Це така здорова книжка, якою громадяни, власне кажучи, ніколи не скористалися. Ніколи не проводилися ефективні громадські слухання. Якщо вони проводились, то вони проводилися, скажімо, таким штучним методом наганянням працівників комунальної сфери. І, власне кажучи, громадяни взагалі ніколи не цікавилися, як влада живе. Я очолював Незалежну громадську раду. В цю Незалежну громадську раду входила 21 громадська організація, тому що в ту громадську раду, в яку ми попали, в якій мене вибрали головою, Степан Цапюк просто одним розчерком пера взяв і розігнав. Закони для нього не були писані. Власне кажучи, слабкість правоохоронної системи, слабкість судової системи призвела до того, що він уникнув юридичної відповідальності. У нас була дуже класна історія з ним, коли він, наскільки я пам'ятаю, виділив земельну ділянку своєму сину, де він був засновником. І у нього був конфлікт інтересів. Але суд так і не спромігся довести це. Я особисто вважаю, як громадянин України, що та система просто, яка на той момент юридично повинна була спрацювати, вона просто не спрацювала. Я думаю, що він цим хизується. Хизування тим, що він мог собі дозволяти, ви показували, в якому стані у нас житлово-комунальне господарство, особливо його кабінет, і його новий автомобіль, да, на якому він їздив, це казало про те, що, власне кажучи, він на людей і на місто, відверто кажучи, просто хотів плювати. Давайте будемо відверто говорити. Якщо говорити про нову владу, нова влада зараз говорить про те, що давайте будемо об'єднуватися. Громадські організації це почули. Вони вийшли з пропозицією, громадянські інститути, зараз перезавантажується і створюється нова громадська рада при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради.
Там іде жива, нормальна дискусія. Я думаю, що це такі два факти. Третій факт – це те, що громадські організації активізувалися, і близько 10 громадських організацій створили новий громадський простір в Олександрії. Він для чого? Він для того, щоб туди приходили ідеї. Це ви про КУП зараз. Я говорю про КУП, про КУП-ха, про Олександрійський громадський простір. Ми говоримо про те, щоб туди приходили ідеї. Ми не говоримо зараз про політику, ми не говоримо зараз там про те, що там буде який-то бізнес. Ми говоримо про те, якою ми бачимо майбутнє Олександрії, який бренд Олександрії. Ми, власне кажучи, говоримо вже на ці теми через діалог і підходимо по-філософськи, що нам в цій Олександрії жити. Як її потрібно відновити? Наприклад, в Кіровограді, да, є 4 громадських простори. В Олександрії створився перший один. Це при тому всьому, що в нас немає вищих навчальних закладів, що в нас немає дуже багато людей з академічними знаннями, що в нас економіки як такої немає, навколо якої ми могли б створюватись. Але ця вже історія запрацювала. Женя, от як журналістка, зрозуміло, що тобі є з чим порівнювати. Звичайно. Ти досить довго працюєш у журналістиці, і я, власне, не лише від тебе знаю, що раніше досить важко було отримати якийсь коментар, поставити якесь заздалегідь непогоджене запитання. Як це тоді відбувалось на практиці? І чи справді все так? Ну, зараз прислів'я згадується таке доречне. Дороге яйце до Великодня. І в нас у журналістиці ми розуміємо, чому. Коментар потрібен зараз, негайно, сьогодні, поки тема актуальна. Тему, да. Тим паче зараз, коли розвинуті мережі, коли в інтернеті з'являється все і одразу, поки до ефіру, воно вже може бути вже не таке смачне, як ми говоримо. І коли ти коментаря добиваєшся день, два, а то й тиждень, а потім тобі взагалі говорять, а ми не будемо цю тему коментувати. І оте відзняти відео, тому що одна сторона є, іншої немає. Ми не маємо права показати як журналісти, як з дотриманням журналістської етики. Ми його ховаємо кудись під стіл. І, на жаль, таких тем було багато. І навіть те, коли от хотіли наче й похвалити. Ремонтується щось. От давайте ми знімемо, покажемо сюжет. Зачекайте. Де є погодження? Там завідуюча чи директор закладу. Їдемо. Тут дзвінок. Вибачте, нам заборонили. Ми нічого показувати не будемо. Як ви взагалі працювали тоді 20 років? Так і працювали. Вишукували свої там, як кажуть, особисті якісь зв'язки, якісь теми такі альтернативні. Ну, зрештою, домовлялися про погодження. Але ж уже виходило в ефір, коли воно вже не настільки було актуально і цікаво. По-друге, я ж спочатку згадала, що вилізло назовні. На жаль, ми, журналісти, виявилися, я себе відчула сліпим кошенятом ці майже 20 років, коли побачила, наприклад, той будинок культури, третій поверх, після пожежі, яка сталася ще, здається, 7 років тому. Я гадала, що там вже давно все відремонтовано, але від нас це ретельно приховували. Ніхто нам не давав дозволу це показувати. Хоча сам будинок культури Світлопільський зараз дуже презентабельно виглядає. Маємо шикарну залу, маємо територію навколо закладу гарну. Але всередині, там, де мають проводитись репетиції, там здійснюватись монтаж, готуватися якісь виступи, в яких умовах там людям працювати. І вони, от прикрашу, вони мовчали. Вони до нас не зверталися за те, щоб це висвітлити і наружу це все назовні винести. А як щодо свободи слова? Тобто, чи можливо було зробити якийсь критичний матеріал, поставити, мали ж бути хоч якісь там публічні заходи, поставити якесь незручне запитання, запитати, а чому так? Можна було і написати заяву одразу. Або кримінальну справу отримати. Так, було. Не хочу згадувати. Ви знаєте, про це легко говорити, але та система, яка була створена, вона взагалі була направлена на те, щоб людей, тих людей, які мали свою думку, їх дискредитувати. Тобто шельмування, дискредитація – це обличчя було оцієї 20-річної влади Степана Цапюка. І, власне кажучи, я вам більше скажу, в мене цікава історія була, коли я був зареєстрований у Фейсбуці, і мені телефонують друзі, кажуть: Олег, а ти в даний момент сторінки свої спілкуєшся із губернатором Кіровоградської області Кузьменком Сергієм Анатолійовичем? Я здивований,
Заходжу до себе на сторінку, будто би не спілкуюся. Створена фейкова сторінка, з якою чітко управлялися всі мої думки фейкові. І, власне кажучи, велася дискусія, бо, власне кажучи, вони навіть не могли спромогтися, вони так вбили опозицію в Олександрії, що в них не було навіть людини, яка могла б поспілкуватися із губернатором. І, як варіант, я пишу заяву в кіберполіцію, але спроможність кіберполіції була така, що IP-адрес привів в Олександрійську міську раду, в кабінет, до одного з управлінців. І на цьому ця історія закінчилася. Єстісно, цю фейкову сторінку ми знесли. І в даний момент я до сих пор в Фейсбуці знаходжусь зовсім під іншим прізвищем. Тому що не хочеться, власне кажучи, експериментів над собою. Отака історія. Ну, я натиски бути ферми на собі відчуваю щодня. І от прикро, що люди не вже не розуміють, що це бути мені пишуть, і ще й в полеміку намагаються, провокації такі створювати. Ну, вже, знаєте, воно якось і смішно, бридко. Але прикро, що от люди на це ведуться. Люди читають ці коментарі, підхоплюють і ну, не розуміють, де суть. І... Я думаю, знаєш, Жень, я думаю, що ми все-таки повинні працювати над цінностями Олександрії. І ці цінності, вони повинні закласти нові передумови для розвитку громадянського суспільства Олександрії. Це дуже важливо. Тим паче, що міський голова, він чітко це декларує. І ми в даний момент, коли я, як людина, яка була в системній опозиції, міркую про те, яким чином, що громадянське суспільство відмовитись від того, що ми не будемо контролювати владу? Ні. Ми її будемо контролювати. Ну, в даний момент є довіра людей до влади. І дійсно, завдяки тому, що Сергій – це єдина людина була, яка могла конкурувати Степану Цапіку. Дивіться, довіра є, прагнення є. Реальних справ. Ви самі кажете, що люди у цьому зацікавлені, підтримка влади також є. То виходить все просто. Чому тоді на початку правили? Всі кажуть, що до цього це всього так ще важко. Потрібні справи. Ви знаєте? Справи, конкретні справи. І тоді от те, що говорить Євгенія, всі ці ботоферми, всі ці фейки і сприяння людей, воно буде іншим. Ми це не повинні, буде сприйматися. Ми повинні коли буде глибше, робитися... Саш, ти знаєш, ми повинні глибше подивитися цю історію. Тому що за 3 місяці новий громадянин не народжується. І звички за 3 місяці не міняються. То над цим потрібно попрацювати. Якщо ми говоримо про те, що Олександрійська влада – це там 10, 38 депутатів, апарат управління, ну 50, там, 60 чиновників. Все остальне – це громада міста. І тут якраз громада міста повинна зрозуміти про те, що ми спільно відповідаємо за місто. І ми спільно повинні над цим працювати. І пропонувати те, а де наші інноватори, а де наші інвестиції, а де наші таланти. Якби голосування проходило зараз, чи змінилася б пропорція? Тому що, як не крути, а все ж таки є відсоток людей, які все ж налаштовані на таку... Дозвольте теж долучитись до розмови. Хотів би зазначити, що 20 років при владі команди Степана Цапюка – це ціла епоха для Олександрії, це... тривале життя кожного з нас, олександрійців. Хотів би зазначити, що команда дуже сильна і є, зрозуміло, позитивне ставлення, як завжди є в суспільстві, у людини негативне ставлення до тих чи інших процесів, те, що ми чули, наприклад, сьогодні. Але чітко треба зазначити, команду Цапюка могла побороти лише одна людина зі своєю командою, тобто команда Кузьменка. І зараз перед Сергієм Анатолійовичем і командою Сергія Анатолійовича величезний іспит. І перед тими, хто підтримав, а це більшість, і перед тими, хто підтримав команду опонента Степана Цапюка, ми повинні показати про те, що дійсно, а я в цьому переконаний, Олександрії пощастило, що прийшов Сергій Кузьменко керувати містом. І ми вже маємо ті напрацювання, ще ж лише березень місяць, уже прийшли кошти 35,5 мільйонів на ремонт Кіровоградського шосе, що зараз Новопраське, це від заправки Око до межі змісту в напрямок Нової Праги, в напрямок селища Олександрійське.
теж уже через Мінрегіон прийнято рішення про те, що інфекційне відділення, яке знаходиться в наджахливішому стані, буде в цьому році, отримавши відповідний фінансовий ресурс, 14 мільйонів, ремонтуватись, оскільки та заповненість, яка зараз є, і проблема з коронавірусом, і необхідність функціонування якісно інфекційного відділення. Плюс до того, виплачуються заробітні плати, при тому, що тільки вчителям на січень місяць не вистачало із держави тих коштів, які надійшли, понад 3 мільйони гривень. Але освітяни цього не відчувають, тому що є робота влади, яка і повинна бути виконана. Плюс до того, при несплачених коштах з арештованих рахунків за електроенергію і за воду, батареї в Олександрії теплі. І це виключно завдяки особистій роботі домовленостей Сергія Кузьменка. А як і ви чи вважаєте зараз, стосовно опозиції? Вона повинна бути, повинні говорити і іншу точку зору. Переконаний, що ставлення до опозиції, яке було в попередньої влади, знищити, на мою думку, і ставлення Сергія Кузьменка до опозиції, як до того, хто навпаки каже іншу точку зору, ми повинні її чути. Оце два кардинально. Хочу доповнити щодо освітян. Сергію Петровичу, 3 роки нас годували тим, що в бюджеті не вистачає кошти на зарплати. Ось так погано в місті взагалі. А вчора буквально виконком приймає рішення і про стипендії юним науковцям. А в Олександрії дуже багато талановитої молоді, дітей, і це стимулюватиме. Навіть ці 300-500 гривень на місяць. Але для дитини, якій треба і папір купити, і все ж там інше для того, щоб проводити свої дослідження. А то, говорили, немає освітянам коштів. Більше того, на випередження зараз влада діє. Завжди, як журналіст, я моніторю проекти рішень. І дуже багато було мені відмовлено в коментарях щодо проєктів, ну, попередніх роки. Я навіть уже ту сторінку і не відкривала, там, де відкритість влади, де проєкти рішень виконкому, проєкти рішення міської ради, ну, так само і обласної, звичайно. Зараз у мене я тримаю руку на пульсі, і тільки щойно з'явився проєкт рішення. Даю новину, йде обговорення. Про це можна говорити. І є взаємозв'язок. І влада мені не те, що там критикує чи заперечує, вона ще дає коментарі зі свого боку. Чому так? Чому вони пропонують? Дають свої аргументи. Стосовно опозиціонерів і, зокрема, тактику. Як ви вважаєте, яку тактику вони оберуть? Тобто будуть, можливо, чекати наступних виборів чи діяти, там предметно критикувати або, навпаки, там, не знаю, палки в колеса вставляти. Олександре, долучись, будь ласка, до розмови, тому що ти, та в тебе також великий досвід, як це сказати, співпраці, але навпаки, взаємодії із цим. Опозиція, Сергій Петрович дуже правильно зазначив, сказав, що вона має бути, це обов'язкова складова влади і суспільства громадянського, але вона має бути конструктивна. Я теж за те, щоб вона була. І опозиція, і критика, щоб була. І жорстка критика, щоб була. Але щоб вона була конструктивна, щоб вона була обґрунтована, мотивована. Тому що, наприклад, коли я 3 роки займався в рамках громадської діяльності, і я критикував тодішню владу, критикував, і бувало дуже жорстко критикував, але кожне своє слово я його підтверджував. У мене були факти. Я шукав документи, я шукав свідчення, я викладав ці документи, я подавав судові позови. Якщо я казав, що кошти, наприклад, не повертаються незаконно, від житлогосподу ОСББ не повертає кошти, то ми подавали в суд, і ми ці суди вигравали. І я доводив свої слова, доводив справами. Коли я казав, що незаконна будівля відбувається в лісі, то приїжджала інспекція з Кіровограду, вони це фіксували, і це підтверджувалося документами. А те, що відбувається сьогодні, це таке, знаєте, низькопробна, на сьогоднішній день я можу дати і характеристику, як дуже низькопробна і там дрібнокаліберна опозиція, да, яка, ну, все, що їм залишилося, вони тільки пишуть в Фейсбуці, і в них, ну, це неправда, це брехня, так не є і так не буде, все. От сьогодні така опозиція. Я би хотів порадити опозиції, щоб вона трохи вирісла в своєму професійному рівні. І навіть буде дуже приємно сприймати від неї критику. Коли в тебе ерудований опонент, коли в тебе сильний опонент, тому навіть тоді з ним цікаво мати відносини. А коли все на рівні, вони просто брешуть і жодного аргументу нічого немає.
Коли Олександрії очікувати змін? Тому що ми говорили сьогодні про те, як було, про те, з чим потрібно там справлятися в першу чергу, про плани. І все ж хотілося б розуміти, коли ось ці перші речі вже будуть відчутні для багатьох. Оскільки ви самі казали, що місто сидить на дотаціях, шахти закриті, і 20 років людям розповідали про те, що власне підприємство необхідно відновити. І зараз ми розуміємо, що там ті фабрики, які працювали, їх зараз в епоху діджиталізації, вони вже навряд чи запрацюють, тому що вони не завжди попит навіть є. Але що буде натомість? Можна я от одразу, вчора буквально була на нашому одному з найбільших підприємств, Катеринославській меблевій майстерні, і там озвучена їхня пропозиція ще створити одне там підприємство, там комплекс підприємств, їх три, ще одне підприємство, і ще додатково близько 500 робочих місць. І ці робочі місця – це в Олександрійці. Але виявилось так, що дуже важко шукати кадри, дуже важко шукати професійні, кваліфіковані кадри. Але Сергій Анатолійович був на цій зустрічі, вони дуже довго спілкувалися. І дійшли згоди, що будуть готувати ці кадри в Олександрії. І будуть, і зроблять тут дорогу під'їзну до тієї промислової зони, яка необхідна. І це я вже вважаю, що це вже є праця. Я хотів би доповнити Євгенію. От перед цим вона говорила про не вистачало грошей на освіту, так? Що вводили в оману, казали, грошей немає. І щодо змін. Про центральний ринок, ну, мені це близьке, я сьогодні цим працюю. Про центральний ринок 20 років казали, що він збитковий. Ми це постійно чули. Він збитковий. Ми навіть пам'ятаємо, да, ситуацію, коли його хотіли приватизувати дуже хитрим шляхом, мотивуючи його начебто збитковістю. І тоді ця приватизація ринку мала відбутися на користь родини. Створено було підприємство на родичів всіх практично. Так, на родичів міського голови Цапюка, Давиденко, Цапюк, Чеботарів. Це, якщо я не помиляюсь, 13-й рік, здається, був десь там. Да, 13-й. Тоді мотивували, головна мотивація була цих дій збитковість ринку. Приходимо ми, мене приходить нова влада, новий міський голова, мене уповноважив займатися центральним ринком. Я зібрав в свою чергу свою команду. Ми прийшли за перший місяць, ми даємо прибутковість. Як так може бути? Тобто, точніше, це може бути. Ми вже маємо прибутковість приблизно на 250 тисяч, я вчора говорив, 250 тисяч в місяць. Ми отримали в цьому. Можливо, в наступному буде менше. Ми дуже багато попрацювали з боргами. Контролери. Нова команда контролерів, касові апарати. Це буде трохи смішно звучати, але це, можна сказати, історична така, да, подія, коли за дні незалежності України на Олександрійському центральному ринку вперше з'явилися касові апарати вартістю в 20 тисяч гривень. Ну це смішно. Це мало бути ще 10 років чи 15 років тому зроблено. Каса. За лютий місяць ми збираємо 210 тисяч гривень, це лише контролери збирають. Минулого лютого, 20-го року, не 210 тисяч гривень, а минулого лютого на 150 тисяч гривень менше, 60 тисяч гривень. 60, різниця 150 тисяч гривень. І хочу зазначити, цей лютий – це карантин, це мінус 15, мінус 20 була погода, а то лютий 20-го року взагалі ще пандемії не було і карантину. М'ясний павільйон в лютому місяці збирає у нас 105 тисяч гривень, приносить до каси ринку офіційно. А в лютому 2020 року 24. 80 тисяч гривень з одного м'ясного павільйону, завідуючою якого була сестра міського голови колишнього Цапюка. Холодильна камера, яка була за 20-й рік, взагалі жодної гривні не принесла в касу. Одна була, дві здані, одна комунальна. Жодної гривні не принесла в касу. Ринок – це дуже показова історія, але ти можеш говорити тому про хочу, неї без висвітлення. Це я говорю до змін, що ці зміни можна робити. От дуже правильно було зазначено паном Олегом, що треба дивитися глибше, філософію, нові підприємства. Це більш такі, на мою думку, затяжні, тривалі процеси. Але є та сфера роботи, той обсяг, яку можна робити прямо сьогодні і зараз. Це і центральний ринок, це і житлогос, це і інші підприємства. Просто треба змінити свою філософію, внутрішню команду, і перестати красти, і все. Можливо, це звучить популістично, але якщо це зробити, результати будуть відразу. Це будуть миттєві результати, які потім дадуть можливість для подальшого розвитку і створення чогось нового і додаткового. Ви знаєте, ми
коли створювали Олександрійський громадський простір і зібрався такий каркас громадських організацій, ми почали міркувати про те, а якою ми бачимо Олександрію. Ну, реально ми розуміємо, що Олександрія – це місто пенсіонерів. І це потрібно на це чесно говорити і признавати це. Тоді ми повинні говорити про цінності для пенсіонерів. Ми повинні думати про те, яким чином ці пенсіонери в Олександрії будуть жити комфортно. А це можна говорити і про сервіси. Це можна говорити і про новий підхід підприємницької діяльності. Ми можемо говорити про те, що громадяни міста повинні самі подумати про те, як вони можуть зініціювати соціальні ініціативи, вибачаю за тавтологію, як вони можуть проявити нові стандарти соціальної турботи. Ми боїмося робити. Ви розумієте, я часто, в мене зараз, як в депутата Олександрійської міської ради, дуже багато таких офлайн трансакцій з людьми. І я кожен день спілкуюся. І коли я з ними говорю, я бачу, люди, вони бояться починати робити. Вони зі мною розмовляють, вони кажуть, я говорю про те, що мені треба. А я розмовляю, я кажу, а ми повинні говорити про те, що ми можемо. І, власне кажучи, от з цього контексту потрібно заходити. Це стратегія. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про міського голову, то ми розуміємо про те, що навколо нього зібрався доволі ефективний круг людей, які цю стратегію починають писати. Ви запитали, коли будуть зміни, щоб ми назвали дату. Не буде однієї дати, буде дуже багато, як уже зараз є. Це будуть конкретні кроки, які вже бачать і будуть бачити олександрійці. Наприклад, от уже вдруге почув про те, що в освітян достатньо коштів на заробітну плату, на відміну від того, що при попередній владі казали, що їх не вистачає. І зараз їх не вистачає. Не вистачає 12 мільйонів на зарплату вчителям. Але просто команда Кузьменка про це не говорить і робить свою роботу. В театрі проведено 5 вистав. 4 для дітей і одна перед 8 березня для дорослих. От ми зараз бачимо. А перед цим розповідали, що олександрійцям не потрібен театр. Мені соромно за тих людей, які кажуть, що олександрійці якісь другосортні, і не можна, не треба, не хочуть олександрійці ходити до театру. Приймається рішення по комунальному автотранспорту. І я знаю, наполегливо Сергія Анатолійовича про те, що буде комунальний автотранспорт, оскільки тільки тоді ми можемо впливати на цінову політику перевезень. І ті конкретні справи, про які я вже говорив, і щодо проходження опалювального сезону, залучення коштів на Кіровоградське шосе і на інфекційне відділення. Це ті конкретні кроки, які вже зараз видні, а попереду ще буде багато. Це той час, я вважаю, це той час, коли за людину говорять її справи, а не її слова, як було до цього. Ще раз дякую вам за таку насичену розмову. Це було так, що просто-непросто. Мене звати Дарина Романська і побачимось рівно за тиждень.